César faz novo, mas esta publicação da notícia do Ukrainsky jornal це був комплекс, не конкретно. Але остання робота, яку помітили з фундаментальним голосом, це про нашого геніального співака, який ми справді робимо забути. Це була остання моя праця. А за що, я не можу сказати, це скажуть фільми, які подавали мені на мене. Для мене це не сподіванки, це проведення. Я просто працював в тому філологи Полтавського педагогічного університету, це їхня ініціатива, їхня подача. Ще раз говорю, для мене це абсолютно не сподівається. Звичайно, приємно.